Для Олександра Войтовича у мистецтві ще із студентських часів був привабливим образ жінки. Жіноче тіло, його пластика та естетика, за його словами, одна із найцікавіших тем для творчості. У прекрасній половині людства, каже художник, можна знайти точки дотику найрізноманітніших сфер буття. Поєднання еротичного та релігійного, духовного та тілесного, що не може не захоплювати. Для мене жінка – це взагалі уособлення якоїсь такої певної сучасності, сучасної цивілізації. Тобто наша цивілізація, вона дуже жіноча, вона дуже багато працює на, ну, образно кажучи, працює на жінку, для жінки. Нарешті, ну, тепер жінка себе почуває дуже вільною особистістю, і вона десь характеризує певні аспекти тої цивілізації. Львівському малярству, як такому, притаманна похмурість та використання темних фарб. Полотна ж Олександра Войтовича світлі та яскраві, з домінуючими жовтими, червоними та зеленими фарбами. Світлими є і роботи його дружини Іванки. На її картинах те, що любить у житті. Я люблю дуже каву, я її малюю. Я люблю дуже солодке, я його малюю. Все, що мені приносить задоволення, я приношу в, свої полотна. Відповідно, те, що ви все бачите, не можете зрозуміти, хто що любить. Іванка Войтович про те, що буде художницею, знала ще із дитинства. Її батьки Іван та Надія Дідик – відомі українські митці. І сестрою, каже, малювали з пеленок. Тепер пише разом із чоловіком. Вони заснували спільну галерею та у мистецтві більше друзі, ніж конкуренти. У нас конкуренції немає, у нас більше йде співпраця. Тобто він мені вагомо щось там підскаже, я йому там підскажу. Нема сварок, як то люблять питати, це улюблене питання. В принципі, так повезло нам, ми якось так зійшлися, що в творчості, що по характерам, то проблем з тим нема. Виставка Олександра та Іванки Войтовичів діятиме у Тернопільському обласному художньому музеї до кінця липня.